Його називають лагідним убивцею. Щороку він забирає життя близько 700 тисяч жителів планети. Його ім'я – гепатит С. До дня боротьби з цим захворюванням чернівецькі благодійники провели інформаційно-профілактичну акцію. Подробиці вже за мить. Уже шостий рік поспіль благодійний фонд «Нова сім'я» проводить тестування на виявлення вірусного гепатиту С. Охочих перевірити здоров'я, як завжди, багато. Добре, коли на ранніх стадіях її вирішити, узнати, тоді можна щось боротися з нею. Якщо її не вияснити, то це потім буде катастрофа. А чого би не спробувати? Чого би не переконатися лишній раз? Усе безкоштовно та анонімно. Кожен експрес-тест окремо упакований разом із піпеткою, буфером, спиртовими серветками та сертифікатом. Зараз покажу одна або дві полоски. Одна полоска – це негативно, дві полоски – це позитивний результат, тому що є антитіла до гепатиту С. Акцію проводять під гаслом «Вимагаємо ефективного лікування». Нині хворі гепатитом С проходять терапію за допомогою двох дороговартісних препаратів упродовж 48 тижнів. Та є альтернатива – сучасні медикаменти, котрі зменшать лікування до 12 тижнів. Акція проходить для того, щоб привернути представників нашої влади, департаменту охорони здоров'я, для того, щоб вже закуповувалися нові схеми лікування, тобто, щоб зменшити вартість лікування, і ці препарати не являються такими токсичними, як інші. Вірус гепатиту С передається через кров. І найпоширенішими шляхами зараження є неналежна стерилізація медичного обладнання, переливання неперевіреної крові та повторне використання шприців. В даний момент часу ми стоїмо на порозі епідемії, тому що дуже широке поширення даного виду захворювання. Загалом всі гепатити вірусні є небезпечними, особливо вірусний гепатит С. Чому? Тому що на ранніх стадіях він не проявляє себе. Під час акції благодійники також проводили інформаційну кампанію. Мені здається, що потрібно проводити навіть більше таких акцій, наприклад, на ВІЛ, на гепатит, також, можливо, на туберкульоз, якісь певні заходи. Експрес-тест пройшли 150 людей. У 14 із них виявили гепатит С. Їм надали консультацію та порадили зробити повторний тест у лікарнях міста. Ірина Шевчук, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.